трошечки, коли у нас відбувалися дуже такі важливі події, я брав там, я теж зайшов. Тут на обкладці задіяна фотографія Маркіяна Лисейка якраз. Діли цілого свого життя і без слів взятися будувати його наново. Коли ти можеш любити всіх приятелів як братів, аж так, щоб ніхто з них не був всім для тебе. Мріяти, та не даючи твої мрії стати твоїм паном. Весни, де в туманах срібну росу, п'ють баских коней табуни, де на перехрестях шляхів кам'яні козацькі хрести. Перша ж база, де ми грали, вся прострілена, і комбат, коли побачив, що ми приїхали, він каже, мені нафіг не треба цей концерт. Ви зараз почнете грати, зараз почне прилітати, у нас вчора 3 300, позавчора 1 200, ви, ну, якби, маєте розуміти, що ви робите. Ми почали грати, через там 15 хвилин, напевно, позбігалися люди, хто могли з позицій, був фантастичний, очі у всіх горять, люди настільки, ну, розслабилися, та було так потужно.